Історія рідного краю, класика та фантастика. Відкритий долучився до акції «Подаруй бібліотеці книгу». І тепер в Центральній бібліотеці Дніпра можна прочитати книжки від нашого телеканалу. Благодійну акцію Центральна бібліотека оголосила до Міжнародного дня дарування книг. Кажуть, таким чином хочуть поповнити свій книжковий фонд. Тому радіють кожному подарованому виданню. Люди з великим задоволенням приносять нам книжки і тим самим збагачують фонд бібліотеки. Приносять будь-що, художня література переважає, звичайно, але є й галузева. У книгозбірні розповідає, така акція проходить у них вже 8-й рік поспіль. Однак книжки можна приносити будь-коли. 2019-го бібліотека отримала понад 8 тисяч примірників. Цього року свої презенти тут вже залишили місцеві письменники, волонтери, пересічні дніпряни. Читачі, які дарують нам книги, ставлять печатку, штампик, дарунок і пишуть своє прізвище на титульній сторінці. Свій автограф на книжках залишив і телеканал «Відкритий». Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».